Я одну проебал. Братва на связи. Всі помахали ручками. Камера мотор пише. Сан Андруша на Мінську. Новий Мінськ купили оце недавно. Песенка. Форде 250-ка. Шеврей 250-ка. Парк 257. Терек. 250 Каріна. Каріна газу. Каріна любить давати газпову. Дивіться, Владіка нова джерсі. Нова, новіша, просто. Це, коротше, якщо що, така задумка автора. Це типа що жорсткий райдер. Андрюша, Мінськ валить? Ні. Все, диви, ось сюди. Коротше, стаєте з Каріни ключ на ключ. Ну, подожди, після мене. Все, пісня. Блін, ти отак поражу, наприклад. Бачить мошок нам. Настя. Стасик іде. Грузимся. Грузимся! Все, ми зараз їдемо на покатушечку в нашу місцевість, на танкодромчик. Буде чина. Каріна на блатной ноті підлітає. Можна з вами сфоткатись? Можна. Так? Шум складає. У мене теж. Блін, ну трохи злітає шлем. Хлопці, швидко не їдемо, бачите, відстають ззаді. Артему не можна просто швидко їхати. Ти вперед. Ці, блядь, уїбашили. А? Вперед. А й вперед їбашили. Давай, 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 їдь, їдь, їдь. Їдь, їдь. Кататися.
Радік раз тікає. Гарно, прям капець гарно. Блін, о, нейтралочку зловили. Все хорошо. Быстро не їдем, давайте йдемо медленно і згрупіровано. Щоб просто не догоняти один одного. Їдемо не швидко, просто згрупіровано, медленно. Добре. Ви вже чули. Що таке? Їдемо не швидко, просто... Артема ждемо. Ні, не то, що Артема ждемо. Просто згрупіровано, медленно їдемо. Кілометрів 30-40, поняв? Щоб просто, бо ми дождали їх два рази вже, а ви полетіли. І трохи не цікаво їхати, бо хочеться зняти контент. Хто ж це так летів, коли ми Льошика ждали, а? Добре, я поняв. То Льошик – це окрема ситуація. Хорошо, всі вкусні, поняв. Семеро одного не ждуть. Все. Летим, ребята! Короче, трошечки оффроуд, зовсім чуть-чуть. Каріна, пропускаємо Каріну. Пропускаємо Каріну. Кипиндо, проїжджають мимо калюжі, давайте. Короче, всі проїжджають мимо калюжі. От, Настя ножки закинула. Артем, новичок, давай. І я отак от сідую. Тут зараз. Артём! Артём!
просто це топчик, це класні мотоцикли, я вам сів, проїхався, дурі просто вище криші, дурі реально дофіга, прям дофігіще. А то теж 250 карве труси, просто, таку дівочку садиш і все, і вона вже все, прям просто потекла по-другому. Боже, просто який сьогодні чудовий день, як гавно. Прям покататися так хотілося. Нарешті зібралися в машину виїхати. Трошки доганяти народ. Оставатися, звісно. Переживаю, бо в нас он новенький, Артем звати, на ковік он спереді їде. Трошечки переживаю, що чесно, бо ще опита в нього небагато. Сьогодні до нього тільки перший день цей мотоцикл. Помаленьку, помаленьку не спішав. Молодець, хорош. Поворотничок все як має бути. Каріна, це наша дівчинка. Короче, одна дівчинка в складі, яка катається на моті. А я сьогодні, я трошки скорочу. Що в мене це вроби? Короче, там щось цікаве, походу. А, ні. Все, можна їхати. Можна помаленьку собі. Не спіша. Підак, оп! Де всі, блядь? Каріна? Стасянчик, Стасянкой! Дальше хто? Дальше? Їде Владосик! Владосик! Дальше їде Артемчик! Ой-ой-ой! І Богданчик. Всі є! Андруша! Давай! Не витягну! Ой-ой-ой. Да, це жорстко. Візьми більше розгону, бо на першій чисто.
Оп, може це отак ось знімати? Він на якій стороні? Ну я хоч так ситуацію бачу. Він мені когось напоминає, так, оцей портфельчик ззаду Мінськ. Зараз будемо контент знімати. Есть. Засчитано. Красавчик. Ну витяну. Боже, як там гарно. Йо-моє. По-моєму, в нього газ заклинив. Так. То следующий, будеш ти свій жаль? Давай я попробую. Я можу ногами вийти. Я теж попробую. Нічого собі. Нічого собі. Це буде все на Ютуб. Це все буде на Ютубі, якщо що. Так. Можете передати привіт. Ютуб. Привіт, мама. Подосик будет выезжать. Что, будем снимать снова снизу? Не, давайте тут. Кончик, ну, непоганый. Типа, вот там съезжают все, там маленький кончик. А тут это уже все. Все, подосик едет. И пошел. Каріна! Андрюша їде. Андрюша знов? Давай ще, Андрюша заснімаємо. Давай, давай. Ти сука, то йобана. Сука, їбана. Хорошо. Карі! На, їде. Маленька, її не видно. Давай, неси! Давай, ти на перші! Хороший. Молодець. Вадик, заснімеш мене? Я твого шлема візьму. Бери. Тебе що, знизу? А де ти мене знімав? Да, там на острову є. Ти біля цієї сосенки. Їхали. Ну що ж, підписчички. Підписуйтесь. Лайк, підписка, колокольчик. Поки їде. Лайк, підписка, колокольчик, щоб не пропустити нових відео. Починається літо, починається куча відосиків. Міша, все фігня, давай по новій. Що таке? Давай по новій. Я далеко став. А гарно вийшло. Давай ще разок. Може ще тут попробую? Може тут раз... А що там? Дякую. Так. Фух. Йдемо дивитися, що там в боді. Ну воно краще на всіх хіпаш. Хрустить чи що? Так. Ну звук такий не... Блять, неприятний. Чи то сам цеп? Може цеп, бо в мене тут. Бень!
все. Він тебе не змащений. Це не коробка. Оце що шумить там? Так. Коротше, йдемо знімати обзора. Йдемо знімати обзора на нового владельця. Точніше на Кові. На нового учасника. Да. Кові старт 250. Апаратик бомбовий. Просто. Хто хоче брати, не вагайтесь, просто беріть одразу. Хто хоче купити, купіть, тот він ваш. Поняли, які в нас розціночки? Епсофотер. Взагалі, от послухайте звук. Послухайте просто цей звук. Просто шепче. Шепче. А ніхто з собою болтики там на 8, на 10 не возить? Болтики чи ключики? Так, тому що фара відкисла. О, я вчора забув зробити. Я сказав, що на віка. Фара розп'яти. Дай Бог не впаду. Будеш виїжджати? Будеш виїжджати? Да, виїжджати. Скажи ваше останнє слово. Сука, єбана мушкарня. Лайк, підписка, колокольчик, щоб не пропускати нових відео. Правильно, правильно. Це, кстати, буде друге довге відео на YouTube. Друге довге відео на YouTube. Лонці 252 до падіння. Оу май гад. Ой-ой-ой. Ви молодець. Коротше, підписники скажуть, що ти молодець. Всі напишуть, може, на мій TikTok. Всі напишуть в коменти, що Владик молодець. І Каріна. Бо Каріна виїхала на гучку. Реклама на Владікові тікток. Як називається тікток, Владік? Розказуй. Ссылка буде в описанні. Ну як я назву? Владосик. Ну Владосик. Не буде. Не буде ссылка. Не буде. Так, Владік рискнув дати мотоцикл для Андруши. Андруша до падіння. Лонцін до падіння. Андруша до падіння і Лонцін до падіння. Да? Поняли? Всі почули? Хейтим Владіка в коментах! Йому страшно за мотоцикл! Умови зйомок! Коротше, розказую про свою резину. Це нова резина 24-го року. Це, коротше, полумотард називається. Коротше, якщо входиш в поворотах, то вона, типа, ендуро. А якщо їдеш прямо, то це, типа, мотард. Все дуже просто. Ясно. Зараз йдемо дивитись тепер, щоб в Каріни по різні. Бо дуже умна сильно. Каріни резина, дивіться. Видно, що китайська, не рівно вся, порізана. Ай-яй. Терекс. А що це таке? Як він його буде крутити. Ніфіга собі. Владик молодець. Владик молодець. А зараз я буду їхати на Мінську. Єба, як страшно!
Все, я виключаюсь. А, це виключення. Другий день. Другий день. Дуже мелко. Короче, препятствия в нас. Тут, ну, короче, болото, да. А, але дві кімнати. Я бачу тебе. Давай перший поїду. О, диви, то тут даже можна ногу намочити. Угу. Натурі. То давайте без них. Давайте без них. Ну, то ж, давайте, я перший поїду. Я перший. Андрюша перший? То почекай, Андрюш, я тебе хочу засняти. Або хай Владик провіри. Давай я проїду і буду знімати всі. Ти їй перший, дай знімай. Не ламай апарат. Так, давай. Я проїхав. Проїхав. Ну, короче, ножки намочив. І все? Давай, да. Андрюша. Андрюша їде. Давай сто. Короче, глибина, ну прям туди хороша. Бляха-муха. Це, короче, річка, вона висихає на літо. Але зараз ще весна, дощі йшли. Хоч вона піднялася, в минулому відео бачив, там навіть вище цих труб було. А зараз вже трохи спала вода. Не хоче він їхати, короче. Андрюша, трошки розгона візьми, бо заглохне і що робити? Мінськ нормально проїхав. Пісня. Да, тут вже мій островок, звісно, підмиває трохи. Все, Мінськ справився успішно. Зараз хто там ще буде їхати? Владик. Зараз буде Владик їхати, побачите, як він намочить дві ноги. Владик, яку мочиш, праву чи ліву? Зараз побачимо. Ладосик. Давай без цього. Рот, блядь. Капець. Я надіюсь, я це засняв. Стасик. Іде Стасік! Давай! Бать його в рот! Хто там далі? Хто там Владі? Артем, наверное. Владік, яку намочив? А? Яку намочив? Праву. Праву? А я ліву. Я ліву там, давайте. Богдан. Минулого разу Богдан впав. Побачимо, що цього разу. По центру краще. А по центру на турі краще. Богдан. Богдан, як завжди, нормально приїхав. Звісно, в мене вже тут все, капець. По центру, по центру. Ой-ой-ой. Нормально. Нормально проїхав. Саня, ти будеш? А де Саня? Він об'їхав, походу. Ну і все, це всі. Перебралися успішно. Пара... Чоловік намочив ноги. Стасик не намочив, я то намочив. Богдан не намочив. Мінськ хорошо, але Андрюша намочив ногу. Ти намочив? Намочив? Чуть-чуть, да? Чуть-чуть намочив. Короче, Спарк, Форте,
Тінерей. Мій апаратик. Мінськ. Машина. І Лонсін. Пушечка. Лонсін. Такі движення, братва.